Сьогодні у програмі «Факт». Коли в Чернігові з'явиться новий сучасний басейн? Скандал у торф'яній сфері. Чому робітники вийшли на акцію протесту? Як готується до зими КП «Зеленбуд»? У Чернігові буквально за рік з'явиться сучасний просторий басейн. Його планує привести до ладу підприємство «Укрсівербуд». У 2014-му будівельна компанія викупила недобудову, яка більше 20 років простояла на вулиці Савчука і була нікому не потрібна. До будівельних робіт приступили 2 роки тому. За цей час зроблено вже багато чого, каже заступник генерального директора підприємства Володимир Сахненко. Враховуючи надбудову поверхів, повністю зроблено підсилення фундаментів, підсилення тих конструкцій, які цього потребували, тобто несучі конструкції. Будівельники планують до кінця року зробити шатрову покрівлю, виконати всі елементи з гідроізоляції, утеплити фасади і дах. Нині ведуть тендерні процедури на закупівлю обладнання. З настанням уже теплої пори року ми вже повністю закінчимо оздоблені роботи. За цей період у нас вже буде обладнання. Тобто ми за зиму плануємо закупити все обладнання повністю. І вже ціленаправлення весною наступного року зайти на оздоблені роботи. Архітектор проєкту Микола Костюк розповідає, тут буде 5 доріжок. Та окрім стандартного басейну, за проєктом передбачається сучасний оздоровчий комплекс. Атракціони, водоспад, гідромасажний блок, донні гейзери, тренажери і багато чого іншого. Зони для релаксу, для відпочинку. Тобто не потрібно буде кудись їхати далеко від міста, для того, щоб можна було відпочити. Крім самого комплексу, будівельна компанія має наміри організувати мережу велодоріжок навколо Кордівки, провести в них освітлення, відкрити прокат лиж, велосипедів і роликів. Ідею забудовника підтримує міська влада. Окрім цього, що ми плануємо, і міська влада йде нам на зустріч, враховуючи оточення, яке знаходиться навколо цього басейну, ну ви знаєте, зона лісопаркова, там рекреаційна, таке інше. Ми плануємо привести її до ладу, що ми і починали, враховуючи таку обстановку. Продовжити строки реалізації цього проєкту виконком міської ради погодив своїм рішенням ще в лютому цього року. Тож очікуємо, що вже зовсім скоро в нашому місті буде новітній басейн європейського зразка та ще й зі спеціально влаштованою зоною відпочинку. Більш детально про те, як зводиться об'єкт, дивіться незабаром у програмі «Будмайданчик». І знову скандал у торф'яній сфері Чернігівщини. Цього разу навколо призначення нового директора ДП «Чернігівторф», проти якого протестували у середу працівники заводів області – Смолинського та Ірванцівського. Заради того, щоб висловити свою думку, навіть приїхали до Чернігова. Вони переконані, що міняти керівника підприємства у той час, коли заводи тільки-но почали нарощувати видобуток сировини, неприпустимо. Ми досягли уборки сирья 30 тисяч тонн сирья. Ми досягли рівня збору сировини у 30 тисяч тонн. Таке востаннє траплялося 15 років тому. У нас було 40 працівників, а зараз 87. Платимо зарплату, виплачуємо борги старих років. І тільки-но налагодили роботу заводу, зібрали з нічого прес, присилають нового директора. Торф'яників обурило також те, що на посаду нового очільника підприємства взяли кандидата з Києва, про якого вони нічого не знають. Ми про неї навіть не чули. І чого він? У нас що? В області нема нікого, щоб знав поставити на цю посаду, коли хоче замінити Бондаренка. Що не знайдеться людини, знайдеться. А чому вони везуть кота в мішку? І чому так швидко? Чому не знайомлять із працівниками, не представляють цю людину, а везуть зразу з приказом? Ми його не бачили, ми його не бачили і не знаємо. Я сумніваюся, що він знає хоч щось про торфобрикетний завод. Тут треба свої люди, які добре знають завод. Учасники акції запевнили, що протестуватимуть і надалі, якщо керівництво концерну «Укрторф» не прислухатиметься до їхньої позиції. Цього року працівники підприємства «Зеленбуд» висадили у місті 340 дерев. Планується висадити ще 682. 742 термочаші на стовпах прикрашали чернігівські парки, сквери і вулиці влітку. Під зиму висадили 114 тисяч цибулинних та дворічних квітів, які зацвітуть наступного року.
Зеленбуду цього року виповнюється 80. Тут працюють люди, які будь-якої пори року на посту весною і осінню висаджують дерева і квіти, створюючи грандіозні композиції, щодоби прибирають сквери і парки міста. Не без їхньої участі Чернігів оновлюється. А що про їх роботу думають самі чернігівці? Парки обновились. Парки оновилися, місто стало більш привабливим для туристів, зміни помітні, стало чистіше. Спостерігали, в парках навіть почистили гнізда. Регулярно прибирається, газони стрижуться, приємно спостерігати зі сторони. Усе розвивається. Вони молодці, слідкують за порядком. Улітку ми тут відпочиваємо, фонтани на площі, йдеш, так радіє душа. Ну, отлично, стараються, роблять качественно, мабуть. Навідмінно роблять, стараються, якісно, красиво. Гості, що приїжджають, кажуть, що місто більше стало походити на європейське завдяки паркам та фонтанам. Так грамотно все посаджено, і дерева підібрані, і кущі, і особливо квіти. Ви знаєте, ми дуже задоволені. Ви знаєте, ми дуже задоволені. Ми живемо в центрі, і сквер гарно виглядає, і завжди доглянутий. Дякую йому велике. Місто дуже змінилося, і тепер приємно гуляти. Я бачу, як молоді сім'ї більше гуляють з дітьми, бачу більше туристів. Все кардинально змінилося, стало більше парків, вони стали більш красивішими і дуже добре, так сказати, туристів запрошують до себе, і туристам більш приятніше тут гуляти. Зеленбуд вже підготував техніку для роботи у зимовий період. Про це повідомив директор підприємства Роман Старіков на ранковій нараді в мерії у вівторок. Всі робітники зеленого господарства задіяні в прибиранні парків, скверів і закріплених зон від снігу. Техніка підготовлена на 100% для прибирання. Піскосольова суміш закуплена, завезена на територію. За словами керівника, працівники Зеленбуду рідко використовують піскосольову суміш для прибирання парків. Міський голова Владислав Трошенко закликав комунальників під час прибирання працювати обережно, щоб не псувати нові та реконструйовані об'єкти. Люди, якщо його не знищать, цей клінкер буде лежати 50-100 років буде лежати. Навіть цікаво, от мені особисто такий спортивний інтерес, що, як вона себе поведе от в часі. Ну, для цього, щоб цей експеримент був вдалим, тут нам треба фізично її не знищити. У планах Зеленбуду на наступний рік, за словами керівника, облаштування скверу Казка у мікрорайоні Шерстянка, деяких ділянок біля будинків на Рокосовського, реконструкція зеленої зони по вулиці Незалежності та прилеглої території міського палацу культури. Проведуть озеленення інших ділянок міської території. На 10 листопада у Чернігові запланована толока. На вулиці Береговій висадять 200 дерев – лип, горіхів, бархату амурського та інші. А на в'їзді в місто з київського напрямку планується висадити 254 дуби. До виборів в об'єднаній територіальній громади залишилося півтора місяці. Центральна виборча комісія призначила перші вибори у 125 ОТГ по Україні на 23 грудня. На Чернігівщині голів та депутатів громад обиратимуть у 5 ОТГ. Також пройдуть і додаткові вибори ще у двох громадах області. 3 листопада розпочався виборчий процес. Які можуть бути виклики у зв'язку з формуванням нових громад? Про це і не тільки дискутували представники влади, політичних сил, громадськості, аналітики та експерти у прес-центрі «Чиста політика». Процес запущен, відділи всі в строю, працюємо. Сподіваюся, що, як і завжди, в нашій області вибори пройдуть на якісному рівні. Реєстр виборців буде робити все, щоб вибори пройшли чесно і без претензій, обіцяє Сергій Браженко, але має особисте побажання до дільничних виборчих комісій. Щоб більш чітко і більш якісно підходили до організації процесу і до вибору людей, підбору людей. Національна поліція Чернігівської області готова забезпечити захист і порядок під час виборчого процесу в ОТГ, запевняє Олег Флюгерт. Буде зроблено план заходів, розстановка особового складу. Особовий склад буде проінструктований. І під час виборів, я думаю, що буде забезпечено 100%. Не думаю, воно так і буде. Буде забезпечено 100% робота
з боку поліції в Чернігівській області. Нагадаємо, що вибори 23 грудня вперше пройдуть у Борзнянській міській, Озерянській сільській Варвинського району, Киїнській, Новобілоській та Хмільницькій сільських територіальних громадах Чернігівського району. Також відбудуться додаткові вибори у двох ОТГ області, які приєднали до себе сільські ради Вертіївський Ніжинського району та Любецький Рібкинського району. Політичний аналітик Юрій Паперний прогнозує, вибори голів та депутатів громад цього року будуть жорсткими і болісними. Виборна кампанія може казатися дуже... Виборна кампанія може виявитися дуже специфічною. Можемо побачити все. Мало того, деякі довибори, наприклад, у тій же Любецькій громаді, вони можуть виявитися ще більш спекотними. Тому що зараз ситуація, яка в цих громадах, вона показує, що там іде пряме політичне протистояння. Радник з питань децентралізації Людмила Чабак задоволена тим, що в нашій області активно створюються територіальні громади і Чернігівщина в числі лідерів по Україні. Сьогодні у нас вже 12 районів нашої області, які охоплені більш ніж 50% покриті об'єднаними громадами. І, власне, за цей рік можна сказати, що не залишилося жодного району Чернігівської області, в якій немає об'єднаної громади. В цілому учасники дискусійного клубу прийшли до висновку, що нова хвиля децентралізації на Чернігівщині пройде, але не без проблем. Надати звання почесного громадянина Чернігова Олені Костевич пропонує чернігівський міський голова Владислава Трошенко. Під час особистої зустрічі зі спортсменкою та її тренером Ігорем Черединовим він привітав її з черговою перемогою. Олена здобула золоту медаль на чемпіонаті світу з кульової стрільби у Південній Кореї і ліцензію на Олімпійські ігри 2020 у Японії. Команда спортшколи «Десна», складена з футболістів 2008 року народження, взяла участь у міжнародному турнірі, який пройшов у білоруському місті Жодино. Під керівництвом Михайла Ярмошенка команда переграла господарів турніру з місцевого «Торпедо», а також «Борисовські бати» та «Дау Гавпілс» Латвія. Матч проти команди з міста Смолевичі закінчився нічиєю, однак навіть вона не завадила «Десні» стати переможцем турніру, повідомляє прес-служба ФК «Десна». На чемпіонаті України з велокросу, що проходив з 1 по 4 листопада у Кременчузі, чернігівець Андрій Пономар посів друге місце серед чоловіків. Серед юніорів – третє місце у Дениса Хотульова. Серед юнаків срібним призером став Денис Саволій, а серед молодших юнаків перше місце здобув Артем Крутько. Спортсмени є вихованцями ДЮСШ «Україна», повідомляє Департамент сім'ї, молоді та спорту Чернігівської облдержадміністрації. 7 листопада у Чернігові сучасний просторий басейн будують на вулиці Савчука. Його планує привести до ладу підприємство «Укрсівербуд». З настанням уже теплої пори року ми вже повністю закінчимо оздоблені роботи. За цей період у нас вже буде обладнання. Працівники торф'яних заводів області вийшли на акцію протесту проти призначення нового директора ДП «Чернігівторф». Ми його не бачили і не знаємо. Я сумніваюся, що він знає хоч щось про торфобрикетний завод. Тут треба свої люди, які добре знають завод. Комунальне підприємство «Зеленбуд» готове до прибирання Чернігова взимку. Техніка підготовлена на 100% для прибирання. Піскосольова суміш закуплена, завезена на територію. Від сьогодні на телеканалі «Новий Чернігів» не лише місцеві, але й міжнародні новини. Щодня ми будемо презентувати міжнародну подію, цікаво на наш погляд. Сьогодні наша героїня – 87-річна Ліліан Брейді, мер австралійського містечка Кобар. Це шахтарське містечко Кобар виросло в австралійському штаті Новий Південний Уельс наприкінці 19 століття. А останні 18 років про нього дбає мер Ліліан Брейді. Їй 87 років. Вона працює мером найдовше в штаті, але полюбилося їй це містечко не відразу. Коли я вперше приїхала в Кобар, не хотіла виходити з авто. Мені здавалося, що такої глушини я зроду не бачила. Але люди були такі добрі до нас із чоловіком, що за два тижні я прив'язалася до міста. Кобар виник завдяки видобутку міді. У кращі часи тут жило 10 тисяч осіб. Зараз залишилося не більш як 4 тисячі. До роботи мером Ліліан 35 років працювала в Раді місцевого самоврядування. Усі потреби міста знає не щуток і сповнена рішучості поліпшити життя людей.
Іноді мені доводилося використовувати свій молоток. Якось я так сильно вдарила, що верхня частина відлетіла. Мій головний помічник витяг руку і піймав її. Якщо розв'яжеш проблему, наш мер лагідніє. Пам'ятає мер і про ферми, що потерпають від посухи. Ви не уявляєте, що це значить? Дорогоцінний дар. Завдяки зусиллям Ради місцевого самоврядування і Ліліан Брейді в Кобарі відкрили некомерційний будинок для людей похилого віку. Мер також хоче відродити економіку міста, приваблюючи туристів. Тут прекрасно збереглися будівлі кінця 19-го, початку 20-го століття. Є власний музей із цікавою експозицією. Слід завжди дивитися вперед. Ми не знаємо майбутнього, але можемо щось започаткувати. Нещодавно працелюбну бабусю нагородили за довгу службу на посаді мера. Та йти у відставку вона не планує. Хоче побільше зробити для містян. And then we can get across.